Українські вишиванки завжди були прикрасою, оберегом, а ще таким собі документом, за яким визначали, з яких країн родом власник сорочки. Мене звуть Варвара Волченкова, і я розповім вам, як виглядає традиційна сорочка Черкащини. Я читала, що перші вишивки на території України з'явилися ще за часів скіфів, а це дуже давно. Кілька століть до нашої ери. Так ось, під час археологічних розкопок на Черкащині вчені знайшли фігурки чоловіків, яких створили наші пращури. Ще у 6 столітті, уявляєте? Їхнє оздоблення було схоже на традиційний український одяг 18-19 століть із елементами давнього орнаменту. Та повернемось до черкаської вишивки. Вона завжди виглядала дуже красиво та витончено. А ще потребувала неабиякого вміння та багато часу. Чому ж? Бо її виконували дуже дрібними стіпками. Вони утворювали складний візерунок із геометричних фігур, різноманітних трикутників, квадратів чи кіл. Хоча зрідка майстрині вишивали рослини, а зараз, увага, відмінним від решти регіонів у черкаській вишивці було те, що лінії з узорами завжди були по горизонталі, тобто у вигляді звивистих гілок. Вишивали їх переважно червоно-чорними нитками. Та як і в інших кутках України, на Черкащині є села, де вишивали по-особливому. Наприклад, свою унікальну вишивку мало відоме село Суботів. Тут любили золотисті відтінки від жовтого до вишневого. А ще я читала, що кожен кольор на вишиванці має своє значення. Уявіть, червоний означає радість, життєлюбність та любов. Чорний уособлює родючу землю і так далі. Кожен вишитий символ також має своє значення, яке впливає на власника сорочки. Саме тому власноруч вишиті сорочки з правильною символікою є сильним оберегом. Принаймні, так кажуть самі майстрині вишивки. А вірити в це чи ні – справа ваша. Звичайно, вишивка кожного регіону України особливо по-своєму, але всіх їх об'єднує старанна праця талановитих майстринь. Для вас сьогодні старалась я, Варвара Волченкова. Побачимось у наступних ефірах.